104 дитини відпочиває та оздоровлюється у третій зміні табору «Сила нації». Його на три дні розгорнули в одному із сіл Хмельницької громади. Про це розповів заступник голови правління громадської організації фізкультурно-спортивного руху «Сила нації» Сергій Щербанюк. За його словами, мета таборування – відпочинок і згуртування дітей. Мій загін – це четвертий, назва загону – «Червона калина». Чотири загона і чотири інструкторі. Бачите, два намета. Один намет для дівчаток, другий намет для хлопчиків. Намет на 50 чоловік, але там набагато більше, бо розраховували на меншу кількість. Ми їм повертаємо радість спілкування, живого спілкування, тому що під час пандемії вони цього не мали. Під час військових дій вони цього не мають. Ну, правильно. Так, радійка. Це снайперка. Снайперська гвинтівка «Драгунова». Ніколи не тримав, мені дуже подобається. Гвинтівка ложиться на якусь опору чи на сошки. В мене сошок немає, тому що я хочу, щоб це була максимально легка зброя. Максимально зручно влягтись, розслабитись, вкластись в приціл. Вкластись в гвинтівку. Я в бронежилеті та касті. Мені дуже сподобалось табор, я хочу ще раз. Він готовий до наводиш. Беремо РПГ. У нас руки стоять не отак, як має бути, а отак. Ми спускаємо цей курок, опускаємо цей і дивимося в приціл. Тільки в прицілі ми нічого не бачимо. Бачимо, да. Нічого не бачимо, тому що тут заглушечка. А тепер ми все добре бачимо. Стріляємо. Ставимо на курок. А ким ти мрієш стати? Воєнним, звісно, або полісменом. Я хочу навчитись виживати самому. Чесно, мені подобається, коли приїжджають воєнні. От. Бачите, показують нам автомати, всякі там бронежилети, каски. Відчуття дуже класні. Попали всі ваші стріли? Да. Ну не мішені. Я не знала, що він такий тяжкий. 8 годин в нас. Дітки просинаються, проводять гігієнічні процедури, потім в нас обов'язково зарядка, ми обов'язково співаємо гімн України, розпочинаємо, йдемо снідати. Потім після сніданку в нас дітки займаються з різними, бачите, скільки нас багато, і з воєнболістами, і хлопці з ЗСУ приїжджають. Зажарку роблю для супу горохового з гренками. На перший суп гороховий з гренками, на друге плов, кисель і салат з свіжої капусти. Сьогодні ми маємо нагодувати може до 150. У нас сьогодні проходить третя черга таборування. У нас таборування триденні. Наше таборування є абсолютно безкоштовним. На цьому таборуванні в нас 104 дитини. З них 27 дітей, 7 родин, вимушених переміщених родин. Я сподіваюся, що ми переможемо, бо ми не стримна нація. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Разом! До перемоги! Наталя Сідова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельниччина.